Ліси, багатство краснолиманського району. Тут велике розмаїття тварин, з'явилось багато диких кабанів. А ось гордістю села жителі вважають заказник підпісочне, його озеро та галявину з різнобарвними польовими квітами. Саме тут місцеві бджолярі розмістили свою пасіку. Займаються цією справою 10 чоловік. По черзі доглядають за 120 вуликами. Підкріпившись медом, ми відправились на блакитні озера. Тут кожного року відпочиває велика кількість туристів, адже такого чистого повітря, блакитного неба та кришталевої води ніде не знайти. Приїжджають сюди люди відпочивати не тільки з області, а й з інших областей, з ближнього зарубіжжя. Много приїжджають з Росії, приїжджають ті, які їздили навіть в Україні, там на моря на Азовській, в Крим. Після того, як сюди приїжджають, в гостинні пожили, більше вже не їдуть на море. Крім блакитних озер, в Дробишево є інші водоймища. Всі вони багаті рибними запасами. Водиться тут і Карась, і Окунь, навіть хижачка щука. Особливо багато її в річці Сіверський Донець, яка протікає через село. На таку красу варто подивитись, тим більше це не Гаваї та не канари, а наші місцеві краєвиди. Відпочинок войному лісі піде на користь всім, та й вода тут найчистіша. На жаль, місцеві жителі, які бачать це диво природи кожен день, вже не помічають його краси. За них це робимо ми приїжджі з інших міст, областей та країн.